Крізь віки прийшла до нас багата українська культура. Важко перелічити все те, що передали нам у спадщину наші пращури. Культура українського народу – це його душа, а звичаї, обряди та традиції – чарівні струни, які зворушують серця українців. Закладам освіти міста вдалося зібрати та зберегти чимало історичних та культурних надбань. Я радий вітати вас у музеї «Джерело» Смілянської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 12, де зібрано величезну колекцію старинних речей, якими користувалися наші предки. Як ви бачите, найбільшу експозицію музею займають рушники. Чому рушники? Тому що життя починалося і закінчувалося на рушникові. Все життя рушники супроводжували наше життя, чому їх було так і багато, які виготовлялися для різних потреб, як життя, так і різних свят. В давні часи дівчата ходили на вечорниці не гуляти, а працювати. Вони брали з собою прялку або веретено, днище, гребінь і мичку. І розважалися з хлопцями і водночас пряли нитки. Таких ниток треба було напрясти десятки кілометрів для того, щоб виготовити полотно. Це довгі-довгі вечори роботи, тому що все починалося із мички і ниточки. Гордістю нашого музею є діючий ткацький станок, на якому тисячами років наші предки ткали полотно. Натягувалися ниточки основи, човник, і пропускався такий човник відповідно між оцими ниточками. Прикріплювалося і таким чином довгими зимовими вечорами жінки ткали полотно. Ниточка за ниточкою утворювалося полотно.